зміни, захищаючи його до останнього. Ті хлопці, прикордонники, геройські, загинули. Але не поступились. Всім їм буде присвоєно звання Героя України. Ми просто нещодавно довідалися про цю втрату. Ну, але життя триває далі. І давайте поговоримо про те, які рішення приймаються зараз в Україні для відбиття російської агресії. Отже, українських чоловіків віком від 18 до 60 років не випускатимуть за межі України. Про таке повідомив керівник Львівської митниці Даниїл Меншиков. Також він закликав не створювати паніку та не намагатися самостійно перетнути кордон. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ уточнили, заборона матиме силу аж допоки в Україні чинний Дмитро Живицький, голова Сумської ОДА, наразі з нами на живому зв'язку. Пане Живицький, добрий, сподіваюсь, ночі. Вітаємо вас. Ну, але, скажу вам відверто, ось те тло, на якому ви перебуваєте, воно додає все ж таки оптимізму навіть в такій ситуації, так? Бо це те, заради чого взагалі все це і відбувається, заради нашого опору, заради нашої держави. Суми, Сумський регіон в цілому дуже гарячою був точкою сьогодні, без перебільшення. Поза як запитаю про поточну ситуацію, як є зараз у Сумах і в Сумській області. Сумщина була і залишається, на жаль, дуже гарячою точкою. Зараз ідуть бої в різних населених пунктах. Найгарячіша точка на сьогодні, буквально на цей час, ми на постійному зв'язку з нашою бригадою територіальної оборони, 27-ма реактивна бригада. Знаходимося на зв'язку, був дуже важкий бій, була велика пожежа на території 27-ї бригади, і вона знаходиться майже в центрі міста. Чути обстріли по всьому місту, і сьогодні в день там було відбито ворожий наступ, було знищено декілька одиниць техніки, декілька автомобілей, були знищені. Спірка двічі відбувала наступ і сьогодні знаходиться під контролем. Було повно танків, БТРів, автомобілів. Потім ця техніка вийшла з міста Суми і пішла в напрямку міста Києва. І з усіх щілин, якщо можна так сказати, таргани просто в безкінечних таких колонах. Іде зараз техніка в напрямку міста Києва. Пройшла техніка з боку міста Конотоп через Ромний транзитом і Чернігівську область. Не найкраще у нас з'єднання. Сьогодні в місті Суми, в обласному центрі, більш-менш спокійно, від того бою, який точиться біля. На жаль, не найкращий зв'язок, як бачите, шановна аудиторія, я нагадаю, Дмитро Живицький, голова Сумської ОДА, подасте мені, дорогі колеги, знак, якщо буде відновлений зв'язок, тому що є низка важливих запитань. Ми щойно почули елементарно про те, що фактично кілька міст на Сумщині в Україні перебувають в оточенні. І принципово важливо розуміти, в якому стані люди, цивільні люди, які там перебувають, яким чином це все коментують ті люди, які приймають рішення в регіоні. Ну і в цілому про безпекову ситуацію, про те, елементарно, де зараз перебувають, от в ті хвилини, здебільшого. Намагатимемося далі контактувати з Дмитром Живицьким, головою Сумщини.
Сумської ОДА і дякую за те, що ти пізньої ночі на зв'язку з нами. Далі про інше президент Володимир Зеленський підписав указ щодо Генеральний штаб призиватимуть українців, зокрема, до лав Збройних сил, прикордонної служби, Національної гвардії, спеціальної служби транспорту та служби безпеки України. Павло Фролов наразі з нами на зв'язку, народний депутат від фракції «Слуга народу». Пане Фролов, вітаю вас. Дякую, що так пізно ви комунікуєте з нами. Доброї ночі, вітання Україні. А. Щодо безпекової ситуації в вашому полі зору, що бачите з вікна, що відчуваєте, це перше питання до всіх наших гостей сьогодні. Ну дивіться, в спальному районі Києва все нормально, все тихо, вже сусідні дома, більшість вікон вже темні, тобто люди відпочивають, фактично вже 20 годин Україна тримає оборону. Тобто з 5 ранку сьогодні почались такі тривожні, такі жахливі новини. Ми вже проголосували зранку воєнний стан, запровадили. Депутати кілька разів нас було зміна локації, але в Верховній Раді проголосували десь на початку 9 години ранку. На зараз в спальному районі Києва ситуація спокійна. Але, звісно, що в Україні ситуація дуже неспокійна. Збройні сили України і добровольці, і територіальна оборона тримають оборону на різних ділянках. На різних ділянках відбивають атаки ворога і продовжують чинити опір вже понад 20 годин. Я теж вашою думкою хотів поцікавитися щодо законотворчої діяльності або щодо там реагування оперативного з боку парламенту, саме як органу, так? Тому що поза як ми маємо воєнний стан тут в країні зараз, і не наша це воля, так попросту треба. Чи зараз в стані Верховна Рада якось на це реагувати законодавчо, чи все ж таки зараз не той час і рішення мають ухвалюватись одноосібно, принаймні з точки зору військової маю на увазі, ну а парламентарі могли б зайнятися чимось іншим. Тут говорили про мобілізацію, про протироборону, про гуманітарну допомогу і так далі. Ну дивіться, країна перейшла на воєнний стан, тобто вся економіка, вся вертикаль державної влади, вона підпорядковується тотальній обороні країни. Ми проголосували запровадження цього воєнного стану, ще напередодні ми проголосували зміни до бюджету, тобто фактично будь-які видатки уряд може перерозподіляти на воєнні цілі, на цілі оборони нашої держави і забезпечення відсічі агресору. Коли ми проголосували військовий стан, ми ще проголосували, що Верховна Рада продовжує, тобто вона перебуває безперервне пленарне засідання, воно не закрите і час, місце збору, продовження пленарного засідання та спосіб голосування визначається спікером, головою парламенту. І ми будемо збиратися за потреби. Наразі такої потреби немає, але в будь-який момент депутати знаходяться в Києві. І в будь-який момент ми готові проголосувати необхідні рішення. Тут, безумовно, питання зараз щодо порядку денного, щодо саме, які рішення необхідно прийняти, законодавчі рішення. Воно перебуває в компетенції більше Верховного Головнокомандувача, тобто штабу оборони, а парламентарі готові допомагати і приймати рішення. А так, звісно, координуємо діяльність територіальної оборони, батальйонів, бригад на своєму рівні, забезпечуємо комунікацію. Роздається, ну, ви знаєте, що було прийнято рішення про те, що забезпечується військові, забезпечується всі ветерани зброї. Була інформація міністра оборони, що будь-який захисник, який готовий оборонятися, може отримати зброю в підрозділах територіальної оборони, відбувається. Тому Україна піднімається, бачимо, що український народ максимально залучений до оборони і даємо відсіч ворогу на всіх фронтах. Коли дивиться про
реакцію міжнародну, те, що ми вже тепер минулої доби отримали, що буквально це оцінили, чи такої реакції треба було чекати, тому що погодьтеся, те, що зараз відбувається, це річ, яка абсолютно була непередбачувана, і важко собі було уявити, що таке є можливе в центрі Європи в 21 столітті. Хоча, про що ми говоримо? Український Донбас і український Крим 8 років тому, та? Але менше з тим. От рівень цієї стурбованості, рівень тої риторики, яку проводять західні країни по відношенню до Росії, він дозволяє нам зробити висновок, що Захід з нами, що Європа з нами, і що окремі європейські країни так само з нами? Ну, безумовно, безперечно, такого рівня підтримки, взагалі такого от не що стурбованості, а просто шоку на всіх рівнях. Сьогодні відбувалось засідання парламентської асамблеї ОБСЄ. Безумовно, всі країни і парламентарі всіх країн шосте, ми бачимо, що заявляють лідери держав. Ну, вони кажуть, що такого, звісно, не було з кінця Другої світової війни. Такого настільки безпрецедентного, настільки нахабного, настільки, ну, абсолютно антилюдського дій Російської Федерації, агресора. Ми чуємо, що і лідери європейських країн Заходу, вони дуже різко осуджують ці речі. Вразило, що навіть президент Чехії Земан, який... Це правда, така, знаєте, річ, яка абсолютно дивує. До режиму Путіна він абсолютно сказав, що це назвав просто це божевільними ці дії. Ну, санкції, які запроваджені, звісно, ми хотіли би більше, але ми розуміємо, що Захід, він залишає ще можливість, він не може, на мою думку, він все-таки залишає можливості для того, щоб ще посилювати, щоб ще були кроки. Тобто не запроваджувати повний пакет для того, щоб ще були кроки, ну, теж для того, така щоб впливати по дипломатичним каналам на Путіна. Але ті санкції, які запроваджені, обмеження, ми бачимо, що вже запроваджено на рівні, за оцінками експертів, той рівень санкцій, він фактично дорівнює відключення Росії від світу. Тому що... Якщо ми говоримо про саме американські санкції, та, пане Фролов, в цілому, якби, концепт зрозумілий, та, яким чином зараз діють європейці, на вашу думку, тут теж можна, знаєте, довго дискутувати, хоча я не знаю, чи доречно зараз, чи це є саме та ніч для таких дискусій, та, але менше з тим, наскільки це правильний такий підхід, залишати якесь ще поле для маневру. Ну, але є як є. Дякуємо вам за включення, за цієї пізньої ночі коментар. Я нагадаю, Павло Фролов, народний депутат України від фракції «Слуга народу», щойно з нами наживо. Щодо Мілоша Земана, до речі, згадали. Можливо, хтось забув в аудиторії або аудиторіям. Нагадаю, це саме той президент, який не гребував вітати Володимира Путіна, Російську Федерацію з 9 травня.